Іноді здається, що вогонь любові згас, і стає безсилою сукупність нот і фраз, і спогади впиваються у серце, мов стріла. Но хіба повірю я, що все було дарма? Ніжний дотик твоїх рук і шепіт твоїх крил, все, що я любив колись, віднині тільки пил. А в очах немає більш ні капельки тепла. О, якби я знати міг, чи ти іще моя.